Перед тим, як перейти до наступної лекції про визначення проблем та цілей, так, студент дизайн. Я вам трошки прикламую, чому добре в цьому розбиратися. От, ну, от у мене там ми багато в цій сфері працюємо, і от там родич у мене, чи якісь там батьки, хтось працює в охороні здоров'я. І там іноді може здаватися, що наша там вся ця там теорія, цілі, от це якби що ми з цим будемо робити. І тому я трохи проілюструю по нашій роботі, що іноді це досить корисно. От тут зараз один з прикладів – це наш проєкт з Світовим банком. Ми дуже довго копирсалися в даних, щоб зрозуміти, чи один хлопчик отримує стільки ж грошей, як інакший хлопчик. Для того, щоб це зробити, потрібно досить детальні дані по структурі затрат закладів, яким підпорядковуються ці ФАПи. Бо ФАПа там немає такого, прямо, він не розпорядник бюджетних коштів, і там ці дані, статистику важко зібрати. І от ми там 3 місяці копирсалися, і перше змогли побачити, що один ФАПчик отримує 6 гривень на людину, на послуги, а інший ФАПчик, ніби такі саби, 51. Ні, на одну людину. На одну людину. Не весь бюджет, а на одну людину. На сьогодні так і є, тому що один обслуговує 150 осіб, а другий обслуговує 800. І це вже аргумент, з яким можна казати, не просто сказати, що от якось несправедливо відбувається фінансування. А це вже от конкретно, так? От можна проілюструвати. Інакший приклад, він не з охорони здоров'я. От десь позавчора депутати голосували за законопроект «Купуй українське». Такий законопроект дуже от з певною ідеологією. От. І через те, що там є люди, які розбираються в цих там цілях, задачах, наслідках реформ, да, то ми можемо сісти і проаналізувати, що от люди пишуть, що у нас буде малий і середній бізнес проквітати, а якщо подивитися, що вони там понаписували, то він не проквітатиме, а взагалі не прийде на закупки. От. І це ж можна написати, відправити авторам законопроекту. І це вже які аргументи, да, не просто, що так погано, або поганий закон ви зробили, там ви лобіюєте якісь свої компанії, що так і є, напевно. От, а вже можна аргументи привести. Дивіться, от ви кажете, що буде дешевше, менше грошей з бюджету, ми от паркували було по вашим формулам. Виявляється, що там кожна закупочка буде в середньому на 43% дорожченька. І тут вже складніше, да? І так само от та спільнота, яка безпосередньо якої стосується всі ці реформи, да, вам теж може бути корисно, да, от такі аргументи приводити, чи на даних, чи просто навіть логічні, да? Такі, що от ви хочете на це потратити гроші, а ви ж тепер на це не потратите. От іноді це працює. Тобто навіть в таких сферах, як ми працюємо, да, то тут іноді бувають такі випадки, що навіть фонд гарантування вкладів подивиться, що ми понаписували про їхній аукціон, почитає, візьме і прийме. От такі історії іноді трапляються. А іноді ні, іноді там не слухають. Але коли є якісь епсилон, такі маленькі шанси щось аргументувати, продебатувати і змінити, то це треба їм трохи користуватися. От, а тепер я буду розказувати, трохи перепрограмували те про цілі і визначення проблем. Найскладніше в роботі аналітиків, які аналізують політику, це саме визначити і відокремити, де проблеми, а де цілі. І в чому суть проблеми. От зазвичай, коли там, ти починаєш сідати за якусь там задачу, да, ти одразу починаєш думати, ага, я знаю рішення. І одразу там, що, які проблеми в охороні здоров'я? Ну, проблеми такі, що треба автономізувати. Або проблеми такі, що треба, щоб лікарі отримували більше грошей. Або проблеми такі, що треба там закрити ПДМ, або там монополізований ринок, і там треба закрити якусь компанію. От. Але для того, щоб дійсно запропонувати якесь рішення, потрібно розуміти глибоко,
якби в чому суть, да? В чому це, де закінчується ланцюжок цих проблем, що є першопричиною. Бо якщо лікувати не першу причину, а якийсь там симптом, да, от, то ну, не вилікуєш. От. Просто там зробиш, інвестуєш багато грошей в реформу, а нічого з цього не вийде. Люди подивляться і скажуть, тут 5 років потратили, нічого не вийшло. Реформували, створювали ЦПД, а люди не стали здоровіше. От. І тому треба думати про те, які цілі, які дійсно перші причини. От я зразу попереджую, що це, ну, це складно, це одне таке, це не в лоб. І от ви коли наводили, да, які цілі, да, то ви самі, напевно, це помітили. Загалом, от цю праву вже, які цілі і результати очікувати від реформи системи охорони здоров'я і те, по яким показникам її міряти, це вже, да, тут є певні результати, от науковці або автори там книги, на якому спираємося, вони пропонують такі три категорії. Це стан здоров'я, задоволення потреб населення, або задоволеність людей послугами, або фінансовий захист. Тобто от є три такі класичні очікувані результати, такі три класичні категорії, які б зазвичай очікують від реформи, або по тому, наскільки вони виконуються, можна міряти, чи там вдала реформа, чи добре працює охорона здоров'я, чи ні. Да? І вони такі досить, ну от, в принципі, вони досить нейтральні до от, цих етичних категорій. Да? Ну, стан здоров'я тут такий, і для бідних, і для багатих, і для індивідуалістів, і для лібертаріанців, всім краще здоров'я, нормальна ціль, тут немає таких протиріч. Бо задоволення, задоволеність потреб населення. Чи задоволені люди послугами, які вони отримують. Так, бо тут же, ну, не завжди можна сказати, чи от візит до лікаря покращив здоров'я, ні. Але принаймні, якщо він покращив, ну, якщо людина задоволена цією послугою, їй здається, що там їй стало від цього краще, то це вже добре. Та, навіть якщо може її там за один раз не вилікували. Але принаймні в неї депресія не почалася. От. Або фінансовий захист. Да? Ми знаємо, що деякі хвороби, вони такі, що людина, якщо трапилася, то це вже біда-біда, це дуже дорого лікувати, одна вона не справиться, і тому видумують всілякі механізми, як кошти, да, зібрати в один пул, і це допомагає потім, да, якщо одна людина, вона б не змогла, да, справитися з таким великим, а якщо зібрати все населення, то вже можна ці ризики врахувати. Да? З одними людьми у них все добре, з іншими людьми у них там все погано, але ці ресурси можна так розподіляти, щоб на всіх вистачило. От, такі три цілі зазвичай ставлять. Ви, в принципі, коли перераховували, ви про них казали. Да? От, хтось прямо казав про те, що стан здоров'я треба кращий. От, щоб люди довше жили і більш якісні в них ці роки життя були. Про задоволеність не дуже говорили, про фінансовий захист говорили більше про фінансовий захист лікарів. Але теж має сенс. Такі три цілі ставлять. Але цього недостатньо. Да? Потрібно думати ще як ми робимо. Да? Це що ми хочемо досягти, а це як ми хочемо досягти. Ми хочемо досягати це так, щоб ці заходи і механізми, які ми досягаємо цих цілей, вони були ефективні, якісні, доступні. От, тобто хтось підходив на перерві і казав, що от дивіться, ми стільки грошей витрачаємо там на вторинну, на третину, на лікування, а на превентивні заходи не витрачаємо. Ці серцево-судинні захворювання, наприклад, або там якісь інші неінфекційні, вони ростуть. Да? Витрачаємо, а захворюваність ростуть, і українці живуть набагато менше, ніж їхні сусіди, крім росіян хіба що. От, це про ефективність. Да? Ми можемо поставити гарні цілі, що ми зробимо гарну охорону здоров'я для всіх, але будемо витрачати кошти так, що якби, ці цілі будуть недосяжними. А от. Це вам згодні? Має сенс такі цілі ставити? Тут
саме ж ми казали. Да, те саме, ви все правильно відчуваєте. Я думаю, що ви все це, що те, що я вам розказую, ви все це знаєте. Просто ми трохи це якби на пополичках можемо розкласти, щоб потім був такий вже фундамент для подальшої роботи. А от і тут ми вже почнемо говорити трохи про ручки налаштування, да, от такий елемент головний цього курсу, який по суті полягає в тому, що це, знаєте, ми обираємо таку метафору, щоб нам було зручніше міркувати про те, як цих цілей досягати, що треба де підкрутити, які ресурси залучити, як організувати якусь інфраструктуру, як переконати, які засоби примусу використати для того, щоб цих результатів досягти. Це нам просто допомагає краще думати. От. І до цих ручок налаштування автори цієї концепції вони віднесли от фінансування, оплату, організацію, регулювання і переконання, або поведінка, да, зміна поведінки. А це цілі, які ми перед собою ставимо, і те, як ми, як саме, якими механізмами і якісно ми цього досягаємо. От. Ми, так, тут на цьому слайді ми повертаємося трохи до ідеї, яку ми обговорили попередньої лекції. Те, що нам потрібно цілі ставити так, щоб ми їх могли досягти, вони були прийнятними для суспільства. Це ми, як завжди, тримаємо в голові. Тепер трохи зайдемо, от це зовсім, от все по моїй роботі. От, і я дуже переживала, що тут от в аудиторії сидять люди, які дійсно займаються охороною здоров'я, я тільки її аналізую по даним. Але тут якраз от по моїй роботі безпосередній. Як виглядає розробка політики, як ці реформи робити, звідки вони виникають, чому вони такі, і чи варто нам намагатися все реформувати одразу. От. Найцікавіше в тому, що в цьому політичному циклі не треба намагатися реформувати все одразу. Оце така цікавинка, що це цикл. Ми визначили там одну чи кілька проблем, які реалістично проаналізувати і якісь заходи прийняти, запровадити, щоб їх вирішити. Якісь, да? Ми не всі взяли одразу, ми визначили, які проблеми є пріоритетні, що ми продіагностували, з чим ми будемо працювати далі. Ми пошукали, які проблеми, да, продіагностували, що саме спричинює ось ці симптоми. Потім почали будувати нашу стратегію, як ми будемо ці проблеми і ці першопричини вирішувати. Потім нам потрібно так, щоб політичне рішення. Політичне, ну, от, в контексті демократичної країни, це значить, що нам треба переконатися, що от те, що ми придумали там свою стратегію реформ, що це відображає інтереси більшості. Та демократія це не так про те, що там більше там, 51 людина зі 100 там поставила галочку. Демократія це про процес, який дозволяє інтереси якомога більшої кількості людей врахувати. Мені здається, що це у нас зазвичай більше по формі працює, ніж по суті. Да? І, там, от, як парламент він, там, збирає голоси, там кнопкодавить. Це про форму. Да? По суті, це має бути процес, де там, партії переконують один одного, аргументують, дебатують, що от це краще, от дивіться, які в мене аргументи. І коли от це політичне рішення прийнято, да, ми згодилися, що все, ми в цьому суспільстві згодні робити такі реформи, потім це можна реалізовувати і оцінювати. Оцінювати це більше турбує аналітиків, бо вони знають, що політики хочуть поставити такі короткотермінові цілі, що ми зараз там взяли великий кредит, купили цукерки, а через 2 роки ні грошей, ні цукерок. От, але да, правильний підхід полягає в тому, щоб дивитися, ага, ми ці заходи, якісь зміни почали впроваджувати. Куди ми пішли? Да? Ми пішли туди, куди ми хотіли чи ні? Бо коли якийсь там новий закон вступає в дію, нормативний акт, то це ж впливає на купу різних механізмів.
Да, от там запровадили якийсь спосіб, не знаю, як форму, не знаю, медичну субвенцію як розподіляти. Да, і там почали її розподіляти, а потім виявилося, що забуло врахувати. От щось таке забули врахувати, і тепер цей бюджет не можна використовувати. І тому дуже важливо якби слідкувати за цим процесом, що по суті відбувається. І далі ми будемо трохи говорити про по цьому циклу, да? От як визначати проблему, як далі з цим рухатися. Про етику цього процесу ми вже трохи поговорили. Ручки налаштування, вони нам допомагають, по-перше, визначати проблеми і шукати причини, а по-друге, робити стратегію і дійсно реалізовувати. Бо нам треба розуміти, да, що треба задіяти, щоб досягти результату. Бо да, ну, от якщо так на хлопський розум, от ми собі подумали, хочемо, щоб був гарний стан здоров'я у людей. Або хочемо, щоб зменшилася смертність від серцево-судинних захворювань. А потім, коли почали думати, ага, так, добре, а серед кого, от у нас серцево-судинними захворюваннями хворіють, наприклад, часто похилі люди. Або от є чоловіки середнього віку, там часто хворіють. Ми з ким будемо працювати більше, з тими чи з тими? Ага, а що ми будемо робити, як саме? Бо тут же ж ризик-фактори є і там, і харчування, і там стрес, і там, наприклад, паління, чи якийсь там спосіб життя, чи соціально-демографічний якийсь градієнт. А є от там ще науковці кажуть, що від освіти залежить рівень здоров'я. І ми починаємо думати, да, вже, і тут же такий великий арсенал, що саме робити, і чи це треба тепер гроші, ці превентивні заходи, чи треба по телевізору рекламу якусь показувати, чи треба ввести акцизи. І починається такий вже величезний процес, незрозуміло, що треба, да, зробити, на якому рівні, що хто має виконувати інакше, для того, щоб цієї цілі досягти. От. Я зараз пропоную, щоб ми таку вправу трохи зробили. Бо коли дивишся на слайді, воно виглядає дуже просто. І це оманливо. Я хочу, щоб воно почало виглядати складно. От. І тому я пропоную взяти якусь проблему і її отак от проаналізувати. Давайте, яку б ви хотіли взяти із судинні проблеми? Добре. Давайте. Тобто наша проблема в тому, що... Смертність від серцево-судинних захворювань. Висока смертність, так? Звичайно. 60-100. Перше місце. Добре. А знов таки, вас хвилює вся смертність від серцево-судинних висока? Чи саме від інфаркту? Інфаркт. Добре. Інфаркт. Добре. Проблема. А чому так відбувається? Чому багато інфарктів? Чому багато гіпертонії? Не дотримується. Багато крут палять. Відсутність контролюваного лікування. Спосіб життя. Спосіб життя, наявність факторів ризиків. Так, стрес. Стресу. Ну це ж фактори ризику. Стресу, паління. Добре. Спосіб життя, то і харчування, це все буде. Добре. Тобто, окей, ви сказали зараз, проблема – це чому, да, з'являється цей ризик фактор, що там щось є не так з поведінкою людини, чому вона захворіла. Але ж в принципі, якщо б ми, наприклад, вчасно побачили, так? Тобто є ще якісь, може, причини? Рівень освіченості і культури населення. Диспансеризація. Холестерин високий. Вміння даже медицинському. Так, добре. Поки що всі фактори, які ви перераховуєте, вони стосуються або суспільства в цілому, або людина сама винна. Відсутність коштів на стентування, там, чи ні, на діагностику. Ми говоримо про причини інфаркту. Неможливість вчасно провести повне. Повне немає доступності до діагностичного високовартісного обстеження. Дуже коронарна хворобу.
Дивіться, це ні, все правильно. Те, що ми не можемо, те, що людина захворіла, окей, ну, в неї там з'явився цей якийсь там ризик. І потім, якби вона вчасно про це дізналася, і вона така, я вже неправильно жила, і почала жити правильно, то все було б добре, правильно? Але вона не знає про це, що треба узнати, що вона неправильно жила. І потім вона, наприклад, узнала, і вона не йде до лікаря. Та, вона нікуди не зверталася, тому що в неї, тому що низький доступ. От можна узагальнити, що низький доступ до обстежень. Неякісні дороги, щоб своєчасно довести, допустим, з району в центр. Це вже інфаркт стався. Це вже, так, да, це тут ми нижче напишемо, що інфаркт стався. Це вже інфаркт стався. Це не причина інфаркту. Це вже рішення. Дивіться, ми говоримо про те, що наша проблема – це велика кількість інфарктів. Висока смертність, так. Від інфарктів. Тобто, ну, а висока смертність – це, ну, воно дійсно всього цього стосується. Тобто, тому що можна ж його, Ми говорили про смерть, тобто ми говорите, а чого багато інфаркту? Тому і локалізувались на причинах інфаркту. А якщо ми говоримо про смерть, то звичайно. Нам потрібно рахувати. До реперфункційних центрів і так далі. Коли ми думаємо про те, чому у нас висока смертність від інфарктів, нам треба зрозуміти і чому і інфаркти, і чому, наприклад, добре, ми чому інфаркт? Потім чому його не виявили, так, низький доступ? Причини вони, а смертність інші будуть причини від інфарктів. Так, давайте тепер от чому смертність висока ще поговоримо. Ну то, що немає доступності до несвоєчасність доставки хворого. Коронарографію і стентування. Розкрити. Це одне з них, друге. Реперфузійні центри. Відсутніх коштів на це також, бо ж не всім же державна робить. Ну, якщо є центр, то в нього є кошти. Несвоєчасна доставка хворого, а ще ви кажете про те, що немає, ну, немає доступу в сенсі, що немає грошей. Не всі можуть. Фінансова неспроможність. Терапевтичне вікно не можуть доставити. Це їх розгалуженість самої доставки. Це і машини, і дороги. Те, чим ще держава займається, що 17 цих центрів ставиться по всій країні. І машини, і дороги. Так, тобто ми тут ми можемо згрупувати, що у нас є там велика проблема з доступом. Не врахували причину. Це яка залежить від самих медичних працівників, особливо швидка допомога, які не можуть професійність, надання передати. Професійність і означення швидкої медичної допомоги. Реанімобілі. Чи в неї інфаркт? Та оснащення реанімобілі. Це називається сам просвіт роботи. Ну, вона має знати, що якщо в неї появилась боль за грудині, то це вже кілька звертаються вже поза терапевтичним вікном. Ми вже писали, що це низький рівень освічення. Низький рівень освічення. А ми вже це писали. Так, добре. От ми зараз сказали, що добре. По-перше, погано, що людина, в неї якісь визики погано. По-друге, вона не освічена, не звернулася. По-третє, ну, низький доступ, да? І дороги погані дороги, наприклад, або немає близько десь закладу, куди поїхати, або там він вже поїхав, але на швидкій, наприклад, не було там якогось обладнання, або там люди були нефахові. Або ще приїхали, да, немає тепер коштів нормально там послуги отримати. В принципі, це там не прикидає. Є ще щось, що ми хотіли сказати? А чому це? Чому не, люди не освічені, тому що немає зацікавленості самих людей. Наприклад, якби було так, що зробимо тобі безкоштовне стентування, якщо ти постійно проходить диспансеризацію, раз в рік приходить до сімейного лікаря, робиш кардіограму, і тоді, коли побачить тебе стався інфаркт, ти все це зробив, тоді тобі безкоштовно зробив. А якщо ти цього не зробив, то він не зробив. Тобто і тут оцей компонент освіченості і культурності, він в тому, що у людини Ідентифікаційних підходів у людей зі спотреби. Будемо, але не враховуємо.
Давайте тепер трошки від лікарів. От ви спілкуєтеся, нам теж цікаво, що ви говорите. Скажіть нам. Ну, ви говорите, що це той самий принцип, як страхова компанія. Вона прописує певні умови отримання страхової виплати. Якщо ти не дотримуєшся певних вимог, ти не можеш розраховувати на якийсь страховий виплат. Тобто у нас ця там проблема культури успішності, вона досить комплексна. По-перше, поведінка така, що всякі ризики з'являються. По-друге, що ну, люди не знають да, от цих механізмів, що якщо ти захворів, то треба спочатку туди звернутися, потім туди, потім сюди, а потім немає взагалі такої культури, що в принципі ну, ти маєш і сам пацієнт, да, якщо ж його ну, поняття культури, то тоді якісь абстрактні люди розуміють кошти. Людина зрозуміє тільки тоді, коли вона буде розуміти, де вона що втрачає матеріально. Ну, на жаль, так світ побудований. Тому що закликати, що палити, це шкідливо, ваше здоров'я, це ні до чого не веде, як правило. Коли буде розуміти, що через те, що він палить регулярно, він отримує набагато менший там, об'єм якихось медичних послуг. Вони будуть усвідомлювати людей. Вони будуть усвідомлювати. Це завжди відомлювати. Я хочу запропонувати. Якщо він проходить і хворіє на протязі року, може отримати премію. Це те саме страховка, так. У нас кадрів немає. І це можна діагностувати. Охорона здоров'я залежить 10%. А все остальне – це екологія, це і соціальний рівень, низький економічний рівень. А 10% – це від нас залежить. Тобто, добре, я тут запитую те, що ви сказали, те, що там на робочому місці ну, недостатньо воно сприяє тому, щоб люди нормальний спосіб життя вели, що немає розуміння довгострокових ризиків, що ти сьогодні там сало поїв, а через... Ні, мова йде про юридичну відповідальність, тобто договір між медициною і пацієнтом, про взаємовідповідальність та взаємовитрати. Тобто у нас все взагалі, якби, і не повне. Тому декларації, то повинно було прописано, що тобі держава гарантує оце, якщо ти робиш оце. Якщо ти не робиш ПЛГ, то туберкульоз там чи ще ж не тобто, інше. Це можна сказати, низька відповідальність да, самої. Відповідальність юридичних якихось наслідків. Такого змісту захищає лікаря. Межах, звичайно, крім інфекційних захворювань. Якщо він продовжує курити, а він попереджений, це в угоді, то тоді йому хай кошти на свої лікуються. Добре. Я це написала так загальну категорію, що не розуміють наслідки і немає такої юридичної відповідальності, якщо не виконуєш те, що потрібно. Ну і ще саме на початку можна поставити низький рівень профілактичних поглядів, де формуються групи ризику. Я це назвала слабка інфраструктура громадського здоров'я, да, що немає профілактики вчасно. Організованої, так? Тепер нам прийдеться сам щось зробити. А тепер, чекайте, це ще ж не всі. Це ж ми ще не поговорили про те, що, наприклад, там, або лікар, або там медсестра, що вони, наприклад, хтось кадр згадував, що вони там не замотивовані, наприклад, так? Хтось казав про кадри. Низька якість, Валтера, почнемо з якості своїх самих кадрів, які не можуть навіть кардіограму прочитати. Рівень підготовки. І за того нас бояться вводити страхову медицину, за того, що якості медичних працівників низька. Професійної підготовки. Рівень підготовки Відсутніх відділень спеціалізованих із-за цього, щоб діагностували відділення профілактичних послуг. Нема доступу, у вас вище. Раніше було, так. Зараз це на первинку. Трошки вище, у вас написано, нема доступу. Добре, ви згодні, так, що ми ця категорія не має доступу від СМО. Добре, от ми сказали, що кадри не підготовлені. Що ще? Можливо, не всі ляго там не підготовлені. Низька діагностична база. Тобто це матеріально-технічна база? При прогляді так, там же треба зробити УЗІ серця, все. Не скрізь є така можливість зробити УЗІ серця. Так, якщо там щось заподозрює. Ось це частина доступу. Ну чому? Тут можна відрізняти, тому що... Доступ буває фізичний, доступ буває матеріальний, доступ буває... Так, ні, ну ми можемо все... Ну, на задачі це фізичні, ті маленькі категорії.
категорій виокремити, щоб було ясно, що з ними робити. Да? Тому що якщо доступ, проблема доступу в тому, що грошиків немає, там вся інфраструктура добра, то це одне. А друге, це якщо грошики є, але немає чим лікувати, наприклад. Добре. Трохи на інакший рівень. Матеріальна зацікавленість. У кого? У мотивація. Не вмотивовані, загально незважно, так? А тепер підемо там на трохи глибший рівень, а чому кадри не вмотивовані? Велика система фінансування. Фінансування чи конкретно? Взагалі на те ну, є тарифна сітка. Менше дадуть, і з тим меншим ти потрошки продержиш. Це логічно всю системи.
Це ми самі робимо своїми руками. Це нормально. Я думка, що є статистики, по-перше, зараз це грузинські розроблення самих тарифів, ніхто не знає, скільки буде. А тепер в цьому році то дали на реімбурсацію, що до кінця року люди не можуть освоїти. Тут буде залишок, тому що просили багато за це. Тому що медикаменти там які, якісь не хочуть ні медикаменти дозі брати, що не просили. Я хочу сказати, що нас треба зробити перепис населення, ми не знаємо, скільки реально у нас зараз людей проживає. І по категорії. Не треба перепису зробити, зробити реєстр, я не можу піти перепис. Ми можемо Їх насправді більше, ніж тільки, які реально вмирають. Вони вмирають з ними, і ми стали старі. Ми ще зараз почали реєструвати, раніше їх скривали. А потім просто поєднання, питання бюджету і питання статистики. Якщо у нас неякісна статистика, то ми направляємо кошти не туди, де вони цільові, а кудись, де більше цифр. Так, тобто це вже про те, що там процес бюджетування не прив'язаний до цілей. Можете сказати? Да, можна. Чи є в когось якісь дуже класно. Ще кажуть, довіра пацієнтів. Знаєте, що пацієнти думають, що от що я буду йти в цю лікарню, зараз вони низька довіра пацієнтів, втрата престижу медичного працівника, престижу професії медичного працівника. Тепер, ну от ми виписали, да? От ми зараз трохи на місці там, людей в умовному Міністерстві охорони здоров'я. В умовному, так? Не будемо про те, що там зараз. Там. От. Ми виписали, знайшли одну проблему, так? І так от її розклали на цілу дошку. От. І тепер думаємо, як же ми будемо перемагати, бо ми ж тоді не вирішимо. А потім вони думають, що коли люди вмирають від інфаркту, знаходять, коли вмирають, розуміють, що це перші години після інфаркту. І вирішують, що потрібно робити оці кардіологічні центри ультрафункції. І все, і ото все, скажімо, вже таке значення має, але екстрена медична допомога. Воно опирається тоді в швидку, фібриналітики і кардіологічні центри. Ні, ми говоримо про смертність. Давайте тепер виберемо якусь, ну, кілька проблем для того, щоб от, продумати, що ми могли зробити. Своєчасна допомога при інфаркті. Давайте виберемо з тих проблем, які ми назвали. Да? Тобто, які саме групи проблем ми можемо взяти? Я також ще зроблю раз, перерахую їх. Перше, це такі більше поведінкові фактори життя, рівень освіченості населення. Майське здоров'я. От, друге, це те, що у нас взагалі все середовище, да, воно не сприяє. Там роботодавці, немає достатньої інфраструктури громадського здоров'я. Потім, що у нас поганий доступ до послуг, і він проявляється в тому, що у пацієнтів, наприклад, немає коштів. В тому, що інфраструктура незручно розміщена, там важко іноді добратися туди, де ця послуга надається, дороги погані. Потім у нас низька якість кадрів, тобто погана професійна підготовка кадрів. Кадри не вмотивовані через те, що в них немає ні там, якоїсь ідейної мотивації достатньої, ні матеріальної. Низька матеріально-технічна база, потім недофінансування всіх рівнів
коротше, повне дофінансування охорони здоров'я. От, недостовірна статистика, яка не дозволяє там більш раціонально використовувати кошти і краще прогнозувати і планувати. І у нас низька довіра до медичного персоналу і недостатній престиж цієї професії. От можна взяти всі, але я б радила взяти щось одне чи два, щоб ми могли все-таки щось з цього зробити. От теж може в МОЗі вони так виписали проблеми, і що будемо робити? Ми працюємо прокрутити через це кільце. Так, ми спробуємо трохи прокрутити через це кільце, і от будемо, наприклад, дивитися на ці ручки, так, бо вони так, ручки, абстрактно. А давайте трохи от зараз будемо думати над якоюсь проблемою вже більш конкретно. Давайте візьмемо громадське здоров'я, а не відповідно до допомогу. Так, є один голос за низький громадське здоров'я. Громадське здоров'я. Громадське здоров'я. Спосіб життя. Так, спосіб життя. Всі згодні, беремо спосіб життя. Отлично. Таке, слегкове, так? Не будемо. Ви ж не відкладаємо, але не відкладаємо. Давайте ще щось. Давайте ще щось. Поганий доступ до послуг. Екстрамедична допомога, правильно, не невідкладна допомога. Да, лікова. До неї хороша ручка просто. Так, я ще одне письмо. Так, ми, значить, беремо поведінкові фактори, да? Поведінка людей. А друга, ми хтось про доступ казав, хтось ще про структуру. Ми загальні, це організація вся. Там і доступ, там і все. Обладнання і... А що саме? Просто екстрена медична допомога у нас так не звучала. У нас було те, що там недостатньо доступу. Після отримання болі, значить, автотранспорт, хто там сидить, чим вона значить. Якої міри транспортування? Золоте вікно, ці 2 години, 3 години, будь ласка. Добре. І до госпіталі тромболіт, ще в скорій помощі. Давайте все ми це згрупуємо, щоб там недостатньо добре працює екстрена медична допомога. Добре. От ми взяли 2 проблеми і будемо далі по них, на прикладі ручок, механізмів, ми будемо дивитися, що ж з цим робити. Проблеми визначені. Тепер пошуки причини. Ми можемо, дивіться, можемо трохи далі піти в аналіз, більш глибоко в аналіз проблем, але можна поки що залишити на цьому рівні. Бо, поведінкове, тут ми зараз про психологію, там, що дітей, що їх дитинстві били, там, і ще щось. То ми, давайте, так, це вже понятно. Але, в принципі, так, ємко досить. От, і зараз ми будемо думати про те, як розробити стратегію, щоб це виправляти. І в цьому нам будуть допомагати от ці ручки. От, ще трохи скажемо про ці ручки, в чому їхня суть. От, ручки фінансування – це саме перше. І вона полягає в тому, як відбувається накопичення коштів на систему охорони здоров'я. Тобто, де ми беремо кошти на систему охорони здоров'я. Гроші можна брати з різних місць. Можна, як в Україні, змусити пацієнтів платити, при тому якось там якимись корумпованими платежами. Другий спосіб, який теж в Україні якраз працює, це з загальних податків. Всіх зібрали податки, звідти взяли якийсь шматочок і там щось це на оборону, а це на освіту, а це на охорону здоров'я. А потім можна брати якийсь спеціальний податок вводити. Та деякі країни, вони вводять спеціальні податки для того, щоб фінансувати охорону здоров'я. От, наприклад, вони будуть робити якісь єдині соціальні внески для того, щоб, тобто, і вже будуть якби не з людей, та, не з усіх, а, наприклад, з роботодавців збирати ці податки, які потім державне обов'язкове державне страхування. Це воно і є. Окей, просто можна так сказати, тут немає помилки.
Єдине, що люди часто плутають страхування державне зі страхуванням, наприклад, приватне. Ні, це різні процеси. Да? Ми їх от розрізняємо. Що можна з страхових премій фінансувати, а можна з, наприклад, з спеціальних податків, які збираються на рівні роботодавців. Ну, я працюю в пенсійний фонд, так, це загальнодержавна система. Так, вони призначені саме для цього. Друга ручка – це ручка оплати. Оплата – це про те, як гроші, які ми зібрали, як вони потрапляють до медичних закладів, як вони з медичних закладів, в медичному закладі потрапляють до працівників. От. Як відбувається, як саме, да, яким інструментом відбувається оплата за послуги на рівні там вже обміну пацієнт-лікар. Третя ручка – це організація. Тобто це такий якби макропогляд на те, які організації працюють на ринку, які є якби механізми надавати безпосередню медичну допомогу. Та, тобто і на цьому полі ми вже думаємо про які є гравці, та, які у нас лікарні, чи у нас там великі, чи маленькі, чи ми робимо одну велику лікарню на область, де можна все вилікувати, чи ми робимо там 5 маленьких і чи в кожному там селі чи районі. Та, це про те, як ми організовуємо. Так само про те, ми аспектом організації є, чи ми там даємо українській залізниці якісь свою внутрішню систему охорони здоров'я, чи вона у нас спільна. Це про організацію. І так само громадське здоров'я, да? Чи ми там в системі ближніх санепідемстанцій здійснюємо, чи ми здійснюємо громадське здоров'я, відбувається на первинній ланці, чи ще якийсь ми там спосіб придумали. Наступна ручка – це регулювання. Тобто це те, як держава механізмами примусу свої там цілі якісь відстоює. І переконання, тобто переконання або поведінка, да? Що ми робимо для того, щоб змінити поведінку людей. От, і всі це такий у нас є арсенал, який можна там певним чином підкручувати, щоб добиватися цілей, які ми собі запланували. От, тут трошки пройдемося, да, тут виписано те, що ми обговорили в фінансуванні, да, які є способи можуть бути. От ще ми не проговорили, що може бути такий спосіб, як міжнародна допомога. Да? Як глобальний фонд дає купу грошей, щоб дає гроші на те, щоб ми, Україна, боролася зі СНІДом і інші країни. Оплата, да? Ми можемо дуже по-різному оплачувати. От гроші зібрали, а потім вони досить абсолютно різними способами можуть доходити вже до самої лікарні навіть. Да? Ми можемо сказати, ага. У нас там стільки-то ліжкоднів, отакий-то норматив прив'язуємо до цього, і на кожен ліжкодень, який тут провели попереднього року пацієнти, ми будемо виділяти кошти. Або скільки там в цій лікарні було госпіталізацій. Або там придумати якийсь там постатейний кошторис, або там оплата за послугу, або там придумаємо якісь діагностичні споріднені групи і будемо оплачувати за там пролікованими випадками якоїсь складності на якомусь рівні. От. І це все принципи, да? Вони досить різні. І вони будуть впливати на мотивацію там голови лікарні, працівників всіх і всередині організації. Так само буде різна мотивація людей залежно від цього. Да? Це ж дві великі різниці. Або це якийсь механізм, який лікаря і організацію мотивує багато якісних послуг надати, або це механізм, скільки послуг не надаси, скільки неважливо, да? Все одно буде однаковий бюджет. І це різна організація. А з лікарями так само. Можна дуже по-різному платити лікарям. Можна платити всім фіксовану зарплату. Можна робити якісь премії, можна робити, не знаю, взагалі, щоб всі були приватними підприємцями. Скільки налікував, стільки в тебе є грошей. І це про таку ручку, як оплата. Да? Організація. Тобто це які у нас є безпосередньо організації, да? Те,
і що вони роблять, їхні типи, які можуть бути, на якому рівні вони розділені, чи це державні, чи це приватні послуги, централізовані, децентралізовані, як побудуємо маршрут пацієнта, чи він там сам буде вибирати, куди йому йти лікуватися, чи це він за нього якось держава вирішить, як йому краще буде піти лікуватися. От. На трохи нижчому рівні це вже як внутрішня організація в медичному закладі, наприклад, побудована, або в якомусь там навіть в міністерстві. От. І хто там працює? Да? От таке питання, чи в нас керують лікарнями там, менеджери чи там, фінансисти якісь там да, з особливими навичками чи лікарі, це питання організації. І це теж буде впливати на результати роботи системи охорони здоров'я. Та, якщо ми вибираємо лікаря якимись там зборами професіоналів, то це один результат. А якщо у нас головний лікар там його призначає не знаю, обладміністрація, наприклад, то це буде зовсім інша система. Та? В одному випадку це може спільнота фахівців, які спостерігають за лікарем, його вибирати, а в іншому це ну, вже така, як вирішили в адміністрації люди, так, такий буде головний лікар. І поки він зовсім йому не стане зле, і він сам не піде на пенсію, от він стільки буде працювати. А от, є от ця ручка регулювання, да, це про нормативні важелі. Да, в Україні багато різного регулювання. Ми можемо, наприклад, там, регулювати ціну на лікарські засоби. Да? От можна зробити такий реєстр і в цьому реєстрі фіксувати, яка максимальна вартість певного лікарського засобу, певної таблеточки, певної форми випуску. От, і казати, що все, от розпорядники бюджетних коштів дорожче купити не можна. От, а всі потім де-факто купують на 30% нижче чомусь. От, або по максимуму. І це, да, от, регулювання може працювати добре чи погано. І по-різному впливати, наприклад, на ринок фармацевтичних компаній. От. І ця функція може бути делегована, да, і можуть бути різні цілі цього регулювання. Цілями може бути утворення ринків, захист споживачів, виправлення якихось недоліків і досягнення якихось неринкових цілей. Та, коли ми там, кажемо, що на зупинці не можна курити, та чим в якомусь публічному місці, то це теж ми робимо регулювання, ми хочемо захистити. Або якщо ми введемо, наприклад, ліцензування професії лікар, да, і лікарем можна бути тільки, якщо в тебе є там певний папірець, то теж ми якби, якісь там свої цілі переслідуємо, коли так робимо. Переконання. От, ця ручка, вона якраз відображає те, про що ми багато говорили, про те, що якби, люди, населення, да, вони не дуже поінформовані про те, який має бути маршрут, які дії людини, якщо вона захворіла, що вона несе відповідальність за себе, за свою родину, і що там мають бути якісь обов'язки на неї накладені. От про ЗМІ ми казали, да, що вони такі не дуже добре іноді поінформовані про те, що відбувається, там щось перекрутять, і потім у населення, що всі, там населення буде уявляти, що в лікарні всі лікарі, у них там руки по локті в крові, вони там тільки хабарі беруть. От це все про переконання. І ми можемо використовувати ці різні ручки. Тут слайд, який говорить, що у кожної людини, да, у неї своя хвороба, їй по-різному потрібно з цією людиною по-різному треба поводитися. І так само з охороною здоров'я, кожна країна вона якби має свої аспекти. Да, в одній країні щось буде соціально прийнятно. Наприклад, буде нормально запровадити якісь приватне страхування, да, і сказати, що якщо у вас немає приватної страховки, то дуже жаль, якби, ну, що ж, ну, от. А в іншій країні це неприйнятно, там, парламент таке не пропустить. От. І це потрібно завжди враховувати. Не можна просто взяти, от в Німеччині гарна медицина, і ми все так само зробимо. Тому що, може, в Німеччині там є щось таке особливе, чому воно так працює, а у нас чому воно не буде.
І це такий от сайт попередження, що треба аналізувати контекст, перш ніж брати якусь практику от, і повторювати. І зараз ми спробуємо от цими ручками, да, подумати, що ми можемо зробити з нашими проблемами, які ми зробили. Вадиме, можна попрошу трохи вікна повідкривати? Да? Здається, вже просто так. Да, я бачу, що всі, трохи вже люди сплять, я думаю, може це не через мене, а через вікні. Ну, кондиціонер повиключали. Просто в кінці виключили, бо завжди так кожен відповідає. Так, повернемося до наших проблем. Ми казали, що у нас поведінка... Тут можна? Я тоді повитираю всі інші проблеми, так? Ніби їх не можна. І будемо придумали так думати. Для нашої вправи всі проблеми з інфарктами, вони якраз від поведінки і поганої екстреної медицини. От. Давайте подумаємо, що ми можемо з цим зробити. От я тут напишу дві ці проблеми. Поведінка і екстрена допомога. Так. І будемо думати, як ми за допомогою цих ручок, да, які ми можемо дати рекомендації, що з цим зробити. От перша ручка – це фінансування. Що б ми могли, да, за допомогою цієї ручки, що ми можемо зробити для того, щоб поведінка людей покращилася. Да? Я нагадую, фінансування – це те, де ми беремо гроші. Чи ми, чи пацієнти самі платять, чи це загальні податки, чи це у нас приватні страховки. Чи, от. Тобто, чи хочемо ми цією ручкою, чи хочемо ми щось змінити, да, в системі з надією, що це вплине на поведінку людей або покращить якість екстреної допомоги. Це якщо ми хочемо. Як ми хочемо. Зараз ми обговорюємо, чи хочемо ми в сфері фінансування щось змінити для того, щоб вирішити нашу проблему. Так, да, в контексті збору коштів. Чи хочемо ми щось змінити для того, щоб... Треба людям придумати знижки в податках. Якщо вони так або інакше ну, досягли якоїсь цілі в своєму здоров'ї. Це може бути кількість алкоголя регулярна, це може бути, да. Ну, якщо ми вчора задаємо. Взагалі воно тут недолуга, в принципі, але якщо вже придумаєш щось таке фантастичне, хоча б таке. Це збір коштів, його менше стягнути. Так, давай я трохи так помагаю. Піднімаю трохи, я запитую і... Добре, тобто я об'єднаюся до факту, що ми можемо зробити, по суті, фінансову мотивацію для людей, щоб вони використовували за той чи інше досягнення. Так, клас. Ні, спір, це на сьому менше збирають. В якійсь державі є таке? Ну, ми ж поки що обговорюємо. Фантазіруємо. Ні, дивіться, ми обговорюємо такі заходи, які, на нашу думку, потім можна провести через український парламент, щоб там з цим погодились там середньостатистичний там головний лікар лікарня, і таке, що от етично, да, прийнятно. Це, ну, да, ну, поки що нам фу-фу-фу не треба це робити, от, але краще придумати щось таке, що можна порекомендувати, там статтю написати, що це наша думка. Отут, збільшення страхового внеску за шкідливі звички. Ну, ми говоримо про загальні податки або про різні види збору коштів. Ми говоримо про загальні податки. Це зараз страхові внески.
Одеські додаткові казали додаткові за підвищення страхових або додаткові за шкідливі звички. Я думав, що реально для нашої країни. Скільки всі продовжували довольно суд можна взяти, щоб канальних відповідь. Добре, тобто ми зараз, по суті, це про наповнення бюджету, так? Ми вводимо додаткові податки, які кілька цілей, да, переслідують. Добре. Так, ще тут задумався. Я це запишу, але мені здається, що це більше до оплати буде. Це фінансування. А це фінансування, це все тут більше. Я трохи зупинюся і поясню. Дивіться, от ваша пропозиція, вона має такий мотивуючий ефект, да? Але вона не збільшує бюджет, да? Тому що вона в рамках, вона вирішує, хто саме платить в рамках існуючого бюджету. Можуть ще бути доходи. Як на перетині, як напишу. Можна я глобально щось скажу? Так. Громади можуть платити. Громади? Тобто, а що значить громади? Це щоб... Бюджет громади. Здоров'я своїх. Як це загальний бюджет може змінити? Цільові місцеві щоб вони ще якісь внутрішні податки. Місцеві програми. Місцеві. Місцеві моління. Є ще таке, як оподаткування. Так, значить, у усіх європейських країнах ця реклама профілактики захворювань, все це ідея в розрізі соціальної реклами. І кошти йдуть не з охорони здоров'я, як от у нас міністерство, а йдуть в нашому випадку з Мінсоцполітики. Можна розвантажити видатки на цю рекламу, профілактика захворюваності та всіх абсолютно направлень захворюваності. Іменно перекинути на Мінсоцполітику, Міністерство соціального захисту. Це їхня проблема. Наші охорони здоров'я. Чого це повісили на нас? І це вже колись це мова була, що це не тільки охорони здоров'я. А джайте Мінсоцполітики. Це вершина вірна. Розгрузить міністерство наше, ці кошти рушити на обладнання. Я хочу не знати. А Мінсоцполітики? Ні, профілактика. Тобто це такий непрямий спосіб збільшити бюджет. Те, що ми, те, що міністерство соціальної політики, це не лише соціальна реклама, а це справді соціальна реклама. Є два дуже гарні способи, бо гроші треба брати в тих, в кого вони є. Наші люди їх немає. Кого їх гроші є в дітей? Це зараз дуже поширена практика, так званий медичний туризм. Європейці приїжджають, бо у нас все ж таки ще можна щось їм запропонувати з точки зору медицини. І для них це дуже дешево. Тому ми маємо якось це їх якимось там податками все ж таки знижувати їх, це заохочення. Ну, тобто, якщо українці, це наприклад України, то вона має не платити за певні послуги. А якщо це не резидент країни, то він має повністю... Тобто вони приїжджають в такі дуже потужні дорогі, як скажемо, де вони там працюються послугами, треба зникати. І ще другий варіант. Зараз визначено, що в Україні достатньо багато іноземних компаній, які можуть собі дозволити своїх робітників, скажімо, дуже гарно застрахувати з точки зору медицини. Медицина має для них спеціальні програми виробляти, які будуть більш дорогі. Тільки за рубіжки. Тільки за рубіжки. Це як страхові пожежні держави, так? Так, так. Пропонувати спеціальні програми. Страхової фірми. Це нормально. Це як дешево, де іноземці дуже вам так буде. Чому ми маємо виступати світ заради України? Ще зараз ми маємо такі самі ціни.